Маршрутка номер 4 не їздитиме із 6 серпня. Лінія сполучала мікрорайон Крошні та комбінат силікатних виробів. Роботу цього маршруту зупиняють. Водночас влада починає зміни транспортного сполучення мікрорайону. Четвертий маршрут припинив свою роботу з понеділка. Договір з перевізником діє до 5 числа. Після завершення терміну дії договору даний маршрут обслуговуватися даним перевізником припиняється. До міськради прийшли обурені жителі району Попорова фабрика. До них доїздять і інші маршрути, але кажуть, четвірка була зручною, бо найраніше виїздила на лінію, та найпізніше можна було дістатися додому лише цим транспортом. Проти зняття четвертого маршрута. Ми вчора зібрались і заявили, ми проти, все, точка. Ми їздимо, ми знаємо краще вас, тому що ви там не живете. Ваше дослідження – це окремий питання. Я вам говорю, четвертика, як мінімум, ще от ближайших пару місяців, должна ходити до того моменту, поки ви не обеспечите нам нормальне рішення питання. Не так, що ми посмотримо, ми рішимо. Нам треба вже зараз, сьогодні, рішення конкретного питання. Без четверки у нас буде транспортний колапс, і ми почнемо там і кипішувати, і скандалити, і так далі, і тому подобне. Я нормально не можу доїхати. Я сьогодні з утра їхав, мені, блін, по ногам походили просто. Нові туфлі купив, походили по ногам. Коли їдуть всі з королівської бочки, це взагалі ужас. Як набивається цих людей в маршрутку, ну просто, блін, не пройти, не проїхати. Вже проблема. І ви людей повинні чути. Якщо ви людей не чуєте, ми зробимо так, щоб ви розпочули. Я хочу ініціювати перше, що я вже говорив. Сміттєву ванну станцію. Поставте людей, які будуть стояти, записувати, скільки в ті маршрутки заходять, контролювати і так далі. Я чую. А якщо ви будете платити, якщо ви будете брати і вас буде контролювати налогова там ще, служба транспорту, яка прийде і скаже, чоловіче, от тебе сьогодні ти отримав зранку там 1000 квитків. Я тебе в 5 годин вечора, скільки ти перевіз, а ти кажеш, от я перевіз тільки два квитка я дав. Це ще в лучшому случаї. В худшому случаї ви їх взагалі не даєте, розумієте? І це факт. Приватні перевізники, які обслуговують четвертий маршрут, кажуть, водії вже відмовляються працювати. Просили відстрочити зупинку маршруту, обіцяли погоджуватись на різні умови. Я, наприклад, своїм сказав, мені предложили йти на 23-й маршрут, оце я перед вами сижу, так. Моїми ж машинами просто четверки перейти на 23-й. Водителя нов. Всім загранпаспорта або ось об'єдну строїть. Водителям пообіцяли, що будуть робити до 1 листопада. Всі водителі настроєні, зараз всі злі ходять. От. У мене просьба до вас, якщо це можна рішити. Це задовольнить геть усіх. Дайте нам можливість поробити ще місяців. Не можна 3, дайте 2 місяці нам поробити. Якщо ви введете карточку пільговика, як ви хочете вводити, я вам даю гарантію 100%, кожен водитель буде пробивати цю карточку. Цю карточку навіть не сумніваюся. А решті людям видавати? І решті людям будуть видавати білети, як було. У вас теж є маршрутки, де ти зайшов на одні двері, пройшов кінець і все, там глухо. Да. Ну так, да. От він нам розказує, скільки ви купили маршруток за 10 років. Ви кажете, пик-мик, ну 8-му году я там купив, я тут продав. Заступник міського голови вважає, що мікрорайон Попорова фабрика має достатньо транспортного сполучення. В мікрорайоні залишається тролейбусний маршрут і два маршрутного таксі. Один з яких виїжджає через Польову на вулицю Київську, на Глобал, на вокзал, де є сполучення мешканців. Інший з яких виїжджає на вулицю Бердичівську, сполучення з закладами там, медицини, освіти, школи, вузи і так далі. І з'єднує з центром міста. Базові сполучення мікрорайону, вони забезпечені. Ми сьогодні говоримо по посиленню маршруту 23, да, з перевізником проговорено, що в нього є 3 тижні для того, щоб налагати якісну роботу, до якої не буде претензій у людей. Якщо він цією задачею не справляється, тоді місто розглядає варіант, як альтернативу йому забезпечити це самостійно силами комунального підприємства. На зупинці вулиця Жуйка ми маршрутки номер 4 не дочекалися за майже півгодини. На сайті Дозор видно 4 автобуси цього маршруту. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.